Я вас вітаю у прямому ефірі інформаційна служба новин на телеканалі Миколаїв. З вами я, Віолета Арутюнян. Сьогодні будемо говорити про події, які відбувались в Україні та Миколаївській області. Тож залишайтеся з нами, буде цікаво. І почнемо з короткого огляду новин. Місто поступово підключать до опалення. Керівництво області сподівається, що до понеділка ми будемо з теплом. Цікава та з точки зору політтехнологів абсолютно правильна реакція губернатора. Про що йдеться, дізнаємося далі. Дорослі розповідали миколаївським дітлахам, яким має бути щасливе дитинство. Про це та інше ви дізнаєтесь вже зараз. Вчора у Верховній Раді України відбулась чергова година запитань до уряду. До парламенту завітав прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Звичайно, головним питанням було прийняття бюджету на 2017 рік. Обговорення проєкту бюджету на 2017 рік тривало в парламенті понад 2 години і завершилось прийняттям його у першому читанні. Щоправда, до наступного голосування Кабмін має розглянути близько 400 поправок. Володимир Гройсман подякував депутатам за плідну співпрацю і злагоджене голосування за головний фінансовий документ країни. Крім того, коротко зупинився на кількох не менш важливих для України питаннях. Останнім часом поширилось рейдерство до такого ступеню, що за подолання цього явища взялись на вищому рівні. Напередодні засідання у Верховній Раді прем'єр взяв участь у роботі колегії Міністерства внутрішніх справ, де, власне, і озвучили масштаби проблеми. Депутати ж зі свого боку підтримали збільшення фінансування карного розшуку, що, на думку Гройсмана, допоможе у покращенні роботи відомства. Поінформувати, що карний розшук з 1 жовтня отримує тричі підвищення своєї заробітної плати, а це означає, що ми будемо вимагати від карного розшуку більш ефективних дій по боротьбі з злочинністю, кримінальною злочинністю. Зокрема, ми обговорювали і питання щодо рейдерства, захоплення, коли молоді люди спортивної статури починають займатися, як ми називаємо, рейдерством. Я просто хочу сказати, що це бандитизм. І тому я буду закликати сьогодні правоохоронну систему і національну поліцію спочатку цих бройлерів брити мордою в пол, а потім треба розбиратись у тому, що вони робили на тих чи інших підприємствах. Крім того, прем'єр звітував щодо виконання певних доручень парламентаріїв, які прозвучали під час попередньої зустрічі з ним. А саме, тепер в Україні створений ще один національний комітет. 11 жовтня уряд прийняв рішення і утворив національний комітет з розвитку промисловості. Він зараз розпочинає вже свою роботу і фактично, можу сказати, вчора відбулось перше засідання, і ця робота розпочинається. Успіхом цієї роботи має бути розвиток нашого промислового потенціалу. Повідомив Володимир Гройсман про оголошення конкурсу на заміщення вакантної посади керівника «Укртрансаміаку». Директор підприємства на вимогу депутатів був звільнений. А ще на вищому рівні почали говорити про проблему, яка останнім часом стала надзвичайно актуальною. В Україні знищуються лісові насадження, і тепер гостро стоїть питання їх відновлення. Як я і обіцяв, міністром АПК Тарасом Кутовим 18 жовтня утворена робоча група на чолі з міністром аграрної політики і співголовою цієї групи є народний депутат України Остап Єднак, так як я обіцяв, тому прошу цій робочій групі, в яку входить, до речі, і народний депутат Ємець, Лапушанський, Мирошниченко, Міщенко, Присяжнюк, Юрчишин, прошу працювати, вносити пропозиції. Повертаючись до бюджету, у уряду є 2 тижні на його доопрацювання, і тоді він буде винесений на 2-е читання. Марія Савицька, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві триває підключення житлового фонду та об'єктів соціальної сфери до централізованого опалення. Оперативна інформація далі. 1156 миколаївських будинків вже з опаленням. Сьогодні за півдня приєдналося понад 206 будівель. Станом на 13:00 загальна кількість працюючих бойлерних збільшилась до 173. Тепло з'явилося також у 42 з 51 медичного закладу, в 56 з 73 дитячих садочках, з опаленням 56 шкіл 72 функціонуючих.
В облдержадміністрації розраховують, що з теплом місто буде вже до понеділка. Комунальні служби висловлюють побоювання. Так як, наприклад, Миколаївська ТЕЦ, згідно технологічного процесу, має тиждень на те, щоб почати працювати на повну потужність. Втім, робота триває. Сподіваємось, що найближчим часом місто буде з теплом. Переможець конкурсу на посаду голови Миколаївської обласної держадміністрації – екс-народний депутат Олексій Савченко. Виконав конкурсне завдання швидше за інших, але пропустився численних помилок, повідомляє інформаційне агентство «Уніан». Журналісти нібито знайшли помилки у завданні нового губернатора. При цьому володіння українською мовою є необхідною вимогою для керівника такого рівня. Ця посада належить до державної служби категорії А. А сам голова Миколаївської ОДА відповів: «Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно ненастанно політ бур'я, частіше від сльози, вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим». На думку політтехнологів, та інформація, яка з'явилася стосовно абсолютної безграмотності керівника Миколаївської області Олексія Савченка – фейк. Втім, більш цікава його реакція на вкидання. Вона, з точки зору технологій, правильна. І далі про такі новини. Шановні миколаївці та гості міста Южноукраїнськ, координаційною групою антитерористичного центру при управлінні СБУ в Миколаївській області у період із 24 по 28 жовтня 2016 року на базі Південно-Южноукраїнського енергетичного комплексу будуть проведені планові тактико-спеціальні навчання. При цьому окремі заходи навчань відпрацьовуватимуться у період з 24 по 27 жовтня. Крім Южноукраїнська, також у Первомайському, Вознесенському та Арбузинському районах. У зазначений період громадянам необхідно мати при собі документи, що засвідчують особу. Закликаємо із розумінням поставитись до можливих тимчасових незручностей. Незвичний потяг з музикантами, військовими та артистами відправився зі столичного вокзалу в подорож Україною. Для чого, куди та чому саме з таким різноманітними пасажирами, знають наші колеги з військового телебачення. Потяг «Єднання України» відправився сьогодні з столичного вокзалу у подорож по країні. Волонтери, митці, громадські діячі, військові та оркестр Збройних сил України з цілою програмою відвідають Житомирську, Вінницьку, Хмельницьку, Тернопільську, Львівську та Волинську області. Там вони даватимуть концерти, проводитимуть лекції, спілкуватимуться з людьми. А для юнаків влаштують справжні майстер-класи. Буде два спеціалісти 143-го учбового центру Кам'янець-Подільського сапери, які будуть проводити заняття з учнями старших класів в школах, ліцеях, в тому числі і в ПТУ, і будуть розказувати, як потрібно поводитись з вибухонебезпечними предметами. Мета акції – показати всій Україні, що ми єдина держава. Приєдналися до подорожі і жителі Сходу. Як я кажу, Україна – це дім, да? Жителі – це сім'я. Ну, надо начать с того, что мы должны понимать друг друга как-то, не знаю, какие-то найти точки соприкосновения. То есть на уровне, знаете, не просто там дружить, а чтобы люди как-то как прочувствовали на уровне сердец друг друга. И тогда можно о чем-то говорить. Ну, то есть когда есть понимание, есть уважение, это человеческие внутренние ценности. Вот с этого нужно начинать отталкиваться. Суть всего потягу – это з'єднати. Щоб дійсно світ побачив, вся наша держава справді побачила, щоб ніхто не думав, що десь по-інакшому, що хтось відокремлений, а дійсно показати оцю єдність, єдність духовну, в першу чергу. Потяг «Єднання» вже втретє вирушає в дорогу за ініціативи президента України Петра Порошенка. Подорож триватиме 3 тижні, після чого пасажири повернуться до столиці. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, військове телебачення. А Миколаївська область багатіє на юних козачат. Загальноосвітня Лупарівська школа провела посвято в козаки учнів молодших класів. Школярі в присутності вже дорослих представників козацтва присягнули на вірність Україні та своєму народові. Деталі у наступному матеріалі.
Традиція посвячувати учнів молодших класів у козаки існує з 1994 року. Дітлахи вигадують назву, гасло, прапор та обирають ройового. Малеча підходить до цього дуже відповідально, адже так їх називатимуть аж до закінчення школи. На святі були присутні не лише школята та їх батьки. Взагалі-то рух наш козацтва мені дуже радіє з того, що діти найактивніші, найпатріотичніші і дивлячись їм в очі, вони найвідвертіші в своєму патріотизмі, любові до батьківщини і в тому, що вони сьогодні казали, клялися їх кожний девіз кожного куреню, так, назви. Це ж все продумано, це все історично, це все відчувало, що діти це все пропускають через себе. Дітям, які перебувають в віці найбільш відкритому до сприйняття інформації, і треба прищеплювати любов до батьківщини, стверджують люди, які добре знають, що таке патріотизм. Це дуже важлива річ в козацтві, бо це дійство воно робить, що кожен хлопчик та дівчина вона в себе буде асоціювати вже з козаком, з козачкою. Тобто не буде виростати в нас маргіналів, які не знають, якого вони роду. Тому це козацтво, як і Козацька Рада. Тобто дуже ми відносимося до цієї події дуже важливо, бо це основа, зачаток козацького товариства і козацької держави в Україні. Також, окрім видовищної художньої програми, маленькі козачата отримали в подарунок вишиванки. А що краще символізує українську козацьку державу? Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Нещодавно майже 40 представників регіональних ЗМІ вперше відвідали найпрестижніший екологічний захід у Польщі – міжнародний ярмарок «Pol Ecosystem». Про головні тенденції в сфері захисту довкілля і про те, чи можна польський досвід застосовувати в Україні, дивіться у матеріалі Тетяни Бакоцької. Платить той, хто забруднює. Такий головний принцип діє в сфері охорони природи в сусідній Польщі. Податки і штрафи надходять до Національного фонду охорони довкілля і водного господарства. У кожному з воєводств створили регіональні фонди. Їхні представники на ці кошти розробляють і впроваджують екологічні проекти. Будують сміттєпереробні заводи, очисні споруди, освітні центри. Екологічні проекти фінансуємо з двох джерел – із державних коштів та з бюджету Євросоюзу. Тож зараз ми працюємо над тим, щоб отримати ще більше коштів із фондів Євросоюзу. А для цього треба вміти грамотно писати проекти для інвесторів. Ми навчилися це робити і готові ділитися досвідом з українцями. Та перш за все, Україні потрібна добра законодавча база в сфері екології. В Україні немає таких організацій, як воєводські фонди в сусідній країні. Втім, польські екологи готові ділитися досвідом. Перш за все, радять формувати механізм фінансування системи охорони довкілля. Ми зацікавлені співпрацювати з Україною. Разом ми могли би зробити ще більше в справі захисту довкілля. Саме тому ми запросили на ярмарок українських журналістів, щоб ви побачили, що після вступу до Євросоюзу Польща стала не лише економічно сильною, але й чистою. Вступ Польщі до Євросоюзу посприяв залученню інвестицій, але разом із коштами збільшився і контроль із Брюсселю. І Україна також має чітко розуміти, що недостатньо лише змінити законодавчу природоохоронну базу відповідно до стандартів ЄС. Важливо не порушувати ці закони. Нещодавно Україна ухвалила закон оцінки впливу на довкілля і закон стратегічної екологічної оцінки довкілля. Ці важливі закони допоможуть захищати довкілля, співпрацювати на міжнародному рівні. Ще одне досягнення – ухвалення Водного кодексу. Це свідчить, що Україна досягла прогресу. Зараз важливо рухатися до так званого нарощування потенціалу, тому що одна справа – ухвалити закон, а інша – втілити їх у життя і мати від цього переваги. Ми, Європейська комісія, будемо підтримувати Україну в діях з нарощування потенціалу. Ідея запросити на міжнародний ярмарок «Pol Ecosystem» у Познань українських журналістів виникла не випадково. Представники Воєводського фонду охорони довкілля і водного господарювання в Ольщині вже 5 років співпрацюють з журналістами в рамках міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости». Польща не осамітнена в цьому питанні, бо це Євросоюз співпрацює разом з усіма і допомагає матеріально, що є дуже важливим. Польща сама з вирішенням цього питання собі не порадила, тому українці мусять, журналісти мали бути і показати, як вирішувати ці питання.
За словами співорганізатора фестивалю «Калинові мости» Степана Мігуса, участь журналістів із України в міжнародному ярмарку «Пол Екосістем» є позитивним сигналом для європейської спільноти. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Валерій Фетисов, телевізійні новини Миколаївщини. Допомагає і словом, і ділом. Депутат Миколаївської обласної ради Надія Іванова за один день об'їхала всіх, хто звернувся до неї по допомогу. Роботу депутата не лише в сесійній залі, а й з людьми бачила наша знімальна група. Ганна Даниленко – дружина учасника АТО. Поки чоловік на передовій, жінка тягне на собі родину. Через крутне економічне становище сім'я просто не змогла зібрати дитину до школи. Тому Ганна звернулася до Надії Валеріївни по допомогу. Пані Надія, яка сама має діточок, допомогла. Подарувала майбутньому першокласнику комп'ютер та стіл до нього. Мы благодарны Надежде Валерьевне за оказанную помощь. Спасибо за ее отзывчивость. Спасибо к тому, что она неравнодушна к участнику АТО. И как депутат областного совета она нам помогает. Спасибо вам огромное. Також до Надії Іванової звернулася родина вимушених переселенців, що на даний момент проживає на території Лиманівської сільської ради Вітовського району. Депутат привезла гостинці та запитала, які проблеми турбують людей і чим вона може допомогти. Тут пані Надія також зустрілася з ініціатором та доглядачем скверу над річкою Петром Годованюком. Ідея створення такого скверу у пенсіонера виникла давно, та тільки 7 років тому її вдалося реалізувати. Був берег неблагоустроєний. Я вирішив посадити скверик маленький спочатку. Посадив 30 деревьев. Потім, в 2011 году. С Натальей Федоровной по нашей мы план согласовали, прийшла техніка, бульдозер, скрепер, і розрівняли площадку. Разом з сільським головою та місцевими активістами висадили 84 рослини, дерева та кущі. Вже 7 років Петро Васильович сам доглядає за сквером. Зі своєї скважини бере воду для поливу, зробив ландшафтні інсталяції. А тут проблема – зламалася газонокосарка. Коштів у пенсіонера ще й на ремонт просто немає. Пані Надія допомогла з ремонтом пристрою. На радощах Петро Васильович поділився планами на майбутнє. Треба на майбутнє зробити ограждення, дитячі якісь площадки, маленькі качелечки поставити. Місце дуже красиве тут, з дітьми приїжджають, ні одної качелечки немає. Треба зробити ограждення, поставити зі сторони берега теж якесь ограждення. Також в планах у Петра Васильовича пробурити свердловину та зробити невелике штучне видоймище, аби перетворити Лиманський сквер на другу Левадію. Катерина Лисюк, Андрій Заворотні, телевізійні новини Миколаївщини. 24 жовтня відзначається Всесвітній день боротьби з поліомієлітом. Цими днями в усіх куточках планети медики та волонтери привертають увагу до страшної хвороби. Миколаїв не став винятком. Про те, що поліоміеліт все ще залишається загрозою для України в тому числі, свідчать події минулого року, коли на Закарпатті захворіли 2 діточок. Для того, аби привернути увагу до хвороби та спонукати батьків вчасно провести щеплення своїх дітей, Ротарі клуб «Миколаїв» разом з медиками та волонтерами, студентами коледжу культури та мистецтва провели інформаційну акцію. Волонтери фактично всіх країн виходять на вулицю, популяризують вопросы вакцинации не только против полиомиелита, но и инфекционных заболеваний, которые до сих пор существуют на нашей планете и представляют реальную угрозу, прежде всего для детей. Мы хотим как можно больше проинформировать людей, чтобы они знали о ней и уберечь от этого как можно больше деток. То есть донести до людей информацию. Люди реагировали по-разному. Были и такие, которые интересовались информацией, были и такие, которые говорили, что нам это не нужно, и проходили дальше. Я считаю, что эти люди делали, конечно, неправильно, потому что это очень такая информация, которую нужно знать всем людям, особенно тем, у которых есть детки. Міжнародний рух «Ротарі» вже понад 30 років бере участь в консорціумі, до якого входять уряди більшості країн світу, найбільші міжнародні організації – ООН, ЮНІСЕФ, Всесвітня організація охорони здоров'я. Цей консорціум створений для боротьби з таким страшним захворюванням, як поліоміеліт. І от уже за останні 30 років ситуацію в світі вдалося кардинально змінити.
На сегодня, если 30 лет назад более 125 стран были поражены этим заболеванием, на сегодняшний день всего две страны в мире, в которых это заболевание еще присутствует. Это Пакистан и Афганистан. Вот за 30 лет фактически в мире удалось побороть полиомиелит. Медики наголошують, якою б далекою не видавалася ця загроза, необхідно про неї пам'ятати. Чоловік, який їде в інші країни, він должен знати, що не должен пить сирую воду, особливо, которая по поліоміеліту особо опасна. Вот. А родители, которые думают о здоровье своих детей, они должны их обязательно вакцинировать, чтобы защитить от этой проблемы. І це стосується не лише поліоміеліту. Фахівці запевняють, у миколаївських лікарнях немає жодних проблем з вакциною для щеплень проти найбільш небезпечних хвороб. По найбільш опасним вакцинам у нас ситуація все добре. Є всі вакцини, тільки приходіть і прививайте своїх дітей. Федір Бондар, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Побудуй халабуду. У дитячому містечку Казка відбувся арт-пікнік. Дітлахам та батькам запропонували з підручних матеріалів побудувати чарівне картонне місто. Що з цього вийшло, дивіться далі. Традиційно у дитячому містечку Казка кожного ранку відбуваються розважальні заходи. Сьогодні організатори вирішили урізноманітнити програму. С картоном попробуем, что из этого получится. Построим какой-то замок, может, там покидаемся коробками. Не знаю, что посмотрим. Метою арт-пікніку було розважити дітей у холодну пору року, відволікти батьків від буденних справ та на коротку мить повернути їх у дитинство. Ну, я не знаю, знаете, наверное, у человека два детства. Первое свое, а второе, когда он возвращается в него со своими детьми. Також показати сучасним дітям, як у своєму дитинстві без комп'ютерів та гаджетів розважалися їх батьки. Юрій Любаров, наприклад, добре пам'ятає, як це було. Все своє дитинство провів в картонних коробках во дворі. У нас во дворі був великий магазин, який продавав телевізори і кінескопи. І, відповідно, залишилась маса картонних пустих коробок. Ми з них строїли такі великі дома, вирізали там квартири і все дитинство там. Організатори обіцяють, що й надалі вигадуватимуть такі незвичні та цікаві розваги. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора в Миколаєві відкрився перший всеукраїнський багатожанровий фестиваль «Лиманські зорі». Як це відбувалося, дивіться далі. Організаторами заходу виступили місцеві та столичні представники галузі культури. Взяти участь у фестивалі висловили бажання багато представників не тільки Миколаєва, а й інших міст України. Вікова категорія конкурсантів від 2,5 років до 26. Також взяти участь змогли і діти з обмеженими можливостями. Фестиваль, якщо порядковий номер, то він другий, але всеукраїнський статус отримав тільки в цей раз. Тобто перший всеукраїнський. Я открываю мероприятие песни. Я выступаю первый раз. Волнуюсь, но думаю, что у меня все получится. Поки за лаштунками учасники готуються до виступів, розпівуються та відпрацьовують останні па, в глядацькій залі батьки разом із керівниками колективів, які теж хвилюються, активно підбадьорюють їх оплесками. Ми сьогодні воїнственно настроєні, у нас не так багато конкурсів в місті, тому ми сьогодні... Как бойцы. Пришла поболеть за его сына. Атмосфера праздничная, веселая. Участвует много коллективов, много здесь детей, смотрю, руководителей. Цей проект допоміг виявити талановитих, творчих дітей в різних жанрах мистецтва та всебічно підтримати їх. Відбудуться також освітні і показові майстер-класи із запрошенням професійних діячів культури та мистецтва області. А це всі події, про які ми поспішали повідомити. Такими їх бачили наші кореспонденти. Я прощаюся з вами і бажаю гарних вихідних. Не забувайте, що на вулиці вже холодно. Одягайтесь тепліше та бережіть себе. На все добре, до побачення.